Дитячий садок «Бебіко» знаходиться на вулиці Федьковича в Тернополі. Голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна «Бебіко», при якій працює садок, Ольга Гордієнко, розповідає. Сьогодні в садку навчаються 5 дітей, їм по 2 роки. В чому полягала наша суть, наша робота і є в чому? Це те, щоб навчити і підготувати цих діток адаптуватися швидше в типовий дошкільний навчальний заклад. Так їм стає легше, скажімо, і мамі легше, бо вона залишає дитинку. У нас з 9.15 до 17.15. За словами Ольги Гордієнко, такий садок у Тернополі єдиний. Тут для дітей проводять не лише групові, а й індивідуальні заняття. В цій кімнаті в нас багато речей на розвиток сенсорної інтеграції, на сенсорику. Є такі в нас гарні жеба-линзерчики, на них стають ніжками. Теж стають, і так от і роблять якесь завдання, наприклад, виконують, теж розвиваючи себе і вестибулярний апарат. Утримання садка в рік обходиться в 163 тисячі гривень, каже Оля Гордієнко. За її словами, це заробітна плата, оплата комунальних послуг, харчування, купівля підгузок і серветок для дітей, а також роздаткового матеріалу для навчання. Частину коштів організація отримувала від проведення благодійних акцій. На зарплату гроші виділяла міська рада. Це майже 12 тисяч гривень в місяць, розповіла Оля Гордієнко. Зараз у нас працює 2 педагога. Це є філолог і це є, скажімо, соціальний працівник, яка допомагає весь час і погодувати, і там передягнути. Є ще в нас окремо є психолог, яка забирає дітей на заняття і годину проводить загального розвитку. Ще декілька місяців я мала певні збереження власні, які я повністю всі кинула на утримання садка. В нас мами не платять за садочок, у нас памперси, серветки, харчування, повністю все безкоштовно. Зараз я буду просити мам трошечки допомагати, тому що ми не можемо стягнути самі. І ситуація виникла вже така, що в листопаді я вже зовсім не буду мати, чим заплатити нашим вихователям за роботу. За оренду приміщення не платять, оскільки його в 2017 році в безоплатне користування надала міська рада, каже Оля Гордієнко. Загалом, за її словами, з 2017 року садок закінчили 15 дітей з синдромом Дауна та аутизмом. Дочка Лілії Бабій навчалася в садку «Бебіко» близько 2 років. Зараз дівчинці 5 років і вона ходить у тернопільський дитячий садок номер 2. 3,5 ми вже перейшли з «Бебіко» в звичайний садочок. Дитина вже була, як сказати правильно, підготовлена до спілкування з дітьми. Вона навчилася самостійно їсти. Садочок повинен працювати, тому що дітки, ну, іншого розвитку для них немає. Ми зателефонували до начальниці управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міськради Христини Білінської. Вона розповіла, що раніше проєкт «Бебіко» співфінансували з державного бюджету та бюджету громади. Зараз державного фінансування цієї програми немає, а міська рада, каже Христина Білінська, може фінансувати, якщо отримає заяву про таку потребу. Наразі, за її словами, з проханням відновити фінансування працівники «Бебіко» не зверталися. Більше про цю ситуацію Христина Білінська обіцяла розповісти завтра. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.